Українські оборонці щодня проявляють неймовірні мужність, відвагу та героїзм. Вони, не роздумуючи, пішли боронити рідні домівку, родину та країну. Тому їхні подвиги назавжди закарбуються в наших серцях. Наш наступний матеріал – про героя, який віддав своє життя за наше майбутнє. В'ячеслав Матвіїв – оборонець Маріуполя, воїн 36-ї окремої бригади морської піхоти. Усе життя він пропрацював металургом, пішов на фронт ще у 2014-му. А в березні 2022-го під час боїв за місто Марії В'ячеслав загинув. Яким був сталевий воїн з позивним Матвій, дивіться далі. Останній раз я бачила свого чоловіка, коли я к ньому приїжджала в місто Маріуполь. Це було 24 січня цього року. В останній раз я слышала його голос, це було 17 березня цього року. 24 березня прийшло повідомлення від мого чоловіка, що у нього все добре, у нього завжди було все добре, ви не хвилюйтесь за мене. 29-го мені повідомили, що мого чоловіка не стало. Дружина Тетяна ледь стримує сльози. Згадує, коли востаннє чула голос свого чоловіка. В'ячеслав Матвіїв разом з побратимами до останнього тримали оборону міста Марії. Почали з'ясовувати обставини. Чи то був порятунок, одні побратими кажуть, чи то був порятунок полеглих героїв або поранених героїв. Наступні кажуть, що це кругова оборона Маріуполя, це були вуличні бої. Но достоменно це з'ясувати родина не може, тому що всі його побратими знаходяться в полоні. Більш ніж 45 років В'ячеслав пропрацював металургом. На передову чоловік пішов ще у 2014-му. Дружина Тетяна каже, армійського досвіду він не мав, але без вагань долучився до лав української армії. Ви знаєте, він мені сказав, коли повістку принесли, він каже, я ж не мала дитина, каже, щоб не ховатися. Каже, ну, мабуть, потрібно тепер піти повоювати. Йому на той час було 48 років. Тепер В'ячеславу назавжди 56. Оце наша свадебна фотографія. Це було 18 февраля 89-го року. Через 25 років ми з ним обвінчалися. Ми з ним вінчені. На мене вінчальне обручальне кольцо, яке я ніколи не залишу. Воно таке останеться зі мною до моїх останніх хвилин. Каже, вони ледве ці молодики, ледве там з висунутим язиком пробігали, ледве дихали, а він здавав і віджимання, і підтягування. Він ще до служби казав, що він спецназ, що він працівник спецназу. Молодший син В'ячеслава Денис розповідає, у вільний від служби час батько найбільше любив рибалити. З вудкою, каже, він, скоріш за все, і народився. Любов до риболовлі перейняв і Матвіїв-молодший. За два місяці до загибелі В'ячеслав ще вітав Дениса із днем народження. Він записав десь на хвилину звернення, поздоровлення, привіт передавав у військовій формі, прикольно. Хочеться пожелати, щоб ти прожив до 100 років. И приезжал со своей женой, с детьми, с внуками, правнуками, к нам с мамой на дачу. Мама там что-нибудь приготовит вам вкусненького. Я тебя провожу на речку, налажу тебе снасти, потому что ти не вмієш налажувати їх, а якщо навчишся до 100 років, то забудеш, мабуть. Він дуже любив і політику обсудити, і просто на рибалку з'їздити, і на шашлики, і просто поспілкуватися. Йому цього не вистачало, і він завжди приймав, він смачно готує. Смажена картопля з яєчнею, і він навіть військовим робив, Олександр, що його називали, В'ячеслав Олександрович, просто по батькові Олександрович, яку він картоплю робив. Чоловік, батько двох синів та дідусь. В'ячеслав не завжди любив фотографуватися, але любив життя. Вже сьомий місяць, як родина Матвіївих чекає на звістку, де тіло їхнього голови сім'ї. Ви знаєте, мабуть, не хватить пальців на руках і на ногах, щоб перерахувати, куди я тільки не зверталася. Я листувала Офіс президента України. Конкретної відповіді, де знаходиться тіло мого чоловіка. Евакували тіло із Маріуполя.
що нам може дати, коли чекати? Ніяких временних рамок. Пам'ять про героя В'ячеслава Матвєєва увічнена в ордені за мужність 3-го ступеня. Ним його нагородили посмертно. Це дійсно та пам'ять, яка буде передана його дітям та його внукам. Повернути додому тіло В'ячеслава Матвєєва та провести його в останню путь – зараз мета номер один для рідних загиблого. Герої не вмирають, пам'ять про них вічна. Ольга Величко, Сергій Язовський та Ярослав Засоба. Open News, телеканал «Відкритий».